Гармонія краси і вишуканості панує у Хустській міській картинній галереї. Члени народного творчого об'єднання «Митець Верховини», аби порадувати слабку половину людства, своїми художніми шедеврами організували тематичну колективну виставку. Тематика, звичайно, весна, квіти, жінки, кохання і хороший настрій. Сьогодні то є, виставляється «Митець Верховини», наше народне творче об'єднання. Всі члени «Митця Верховини» представлені, 28 учасників і є 40, около 40 робіт. На полотнах можна побачити красу жінки, весни та квітів. Усе у теплих тонах. Я вважаю, що кожен рік мають робитися виставки для жінок, бо це прекрасне свято, це прекрасний пол. Я думаю, чоловікам краще подарувати квіти на картині. Це безцінно, це можна, воно вічне мистецтво. Юна художниця Анна Рущак вдруге бере участь у колективній виставці, однак як член «Митця Верховини» вперше. Представила наразі свої дві роботи. На першій зображені гортензії, на другій, яку назвала «Грація», балерина. Малюю я з дитинства, сама розвиваюся творчо, стараюся, але як прийшла працювати в галерею з такими людьми, з такими художниками, «Митці Верховини», творче об'єднання дуже допомагає молоді, творчій молоді. І надихає малювати. Тобто, чим більше ти бачиш ці прекрасні роботи, тим ти починаєш сама творити. 20-річна дівчина у дитячі роки навчалася у авторській художній школі імені Ласло Гайду, що в Хусті. У виші ж мистецтву не навчалася. Однак зараз прагне реалізуватися у цій професії, яка стала покликом душі. Щодо інших учасників виставки, то це вже досвідчені художники. На відкритті ж талановиті чоловіки адресували жінкам не лише свої картини, а й безліч щирих слів. Ви є рушійна сила, яка дає мужчинам, як кажуть, якось маленько курікатися у цьому кишевешному світі, бо вже і гандляться, що рядом з ним чилять. Та найбуде і все так. Мало, задавайте тон. Хустські художники зізналися, що саме жінка – одвічна муза для живописця.